Я хочу оголосити розпорядження президента України. Призначити Сироватку Дмитра Вікторовича головою Кобиляцької районної державної адміністрації Полтавської області. Розпорядження номер 75/220-РП. Володимир Олександрович Зеленський, президент України. Я вас... хочу, по-перше, декілька слів сказати про те, що це відповідна довіра і відповідний аванс, да, можна так сказати, про те, що і закликаємо вас його реалізувати. Це важлива відповідальність для нас, це район особливий так само, як і всі інші, але все одно. Значить, є завдання президента України, перш за все наголошую на тому, що ви провели аудит її діяльності, що була тут відповідно зроблена. Значить, на предмет ефективності та законності, в тому числі прийнятих рішень. По-друге, проаналізувати, звичайно, кадровий відповідно потенціал, який тут є, з яким, тобто, можна працювати, ставити завдання, їх відповідно виконувати. Налагодити співпрацю із відповідною районною радою, так? Бо без органів місцевого самоврядування ми не можемо рухатися далі, і в умовах децентралізації так само. Я наголошую на тому, що конструктивна співпраця має бути. Це для нас особливо. Ось таким чином. Значить, ну і надалі, тобто впроваджувати ті реформи, ті завдання, які ставить перед нами відповідно Кабінет міністрів та президент України. Вам слово, декілька слів. Хочу подякувати за високу довіру президенту України, губернатору Олегу Васильовичу, його команді. Хочу зі свого боку сказати, що я прикладу всіх зусиль, щоб її виправдати, і при цьому, щоб громада району була задоволена моєю роботою. Скажімо так, у мене є досвід, досить значний роботи в органах місцевого самоврядування, і я впевнений, що ми знайдемо спільну мову з нашими сільськими та селищними радами і також ОТГ в районі. Прикладу всіх зусиль для того, щоб виконати завдання ті, які перед нами стали сьогодення, президент України, і сподіваюся на вашу всебічну підтримку. Дякую. Дякуємо. Які є запитання? З року в рік обласна державна адміністрація не додає нам субвенцій, яку їй делегує держава. І якщо минулого року обласна адміністрація дала на ОТГ і райони 180 мільйонів, то в цьому році, вірніше, минулого року на цей рік, вашим розпорядженням було підписано лише 112 мільйонів. І нам дісталось на 3 мільйони менше. Це мережі, шкільні, садочки і лікарні. Розумієте? І при тому, що у обласному бюджеті 255 мільйонів на той час було перевиконання, виникає запитання, навіщо ще 112 не додати, ну, не дати на райони? Катастрофічна ситуація з економікою, з наповненням бюджету і тому подібне. Як ми не добивались, нас не почули. Тепер ми чуємо, що ці кошти, оті, що залишились в обласній адміністрації і розподілені, вони ж підуть, безумовно, на освітянську галузь, але ту, що керує обласна адміністрація. І ми чуємо, що ви хочете скорочувати мережі ПТУ, скорочувати. Тобто, де логіка? Ми сьогодні не знаємо на районах, де взяти ті мільйони, додати до того, щоб воно опалювалося, щоб воно харчування дітей у нас проблема, підвіз, дякуючи тільки сільським радам і тому подібне. І це відбувається постійно. Тобто, ми зовсім нас не чують, не бачать. Слава Богу, от дождались, ви приїхали. Організували агенцію доріг місцевого значення. Вона сьогодні абсолютно не працює з місцевими
керівниками, ні з сільськими головами, ні з районом. Абсолютно ніхто не знає, що буде ремонтуватись, на яку суму. А те, що минулого року виділи, вибили там 16 мільйонів в сторону Білоків, Кобиляки-Білоки, воно покинуто, недороблено, безвідповідально. Ніхто ні за що не відповідає, а це прерогатива обласної державної адміністрації. І я дивлюся, що нікому це не цікаво. Ну нам дуже цікаво. Так само ми не знаємо, хто буде сьогодні чистити сніг. Абсолютно невідомо, як роз'їжджатимуться ці люди, вони не знають. Хто за це буде сьогодні відповідати? Бо автодвори знищені і так далі, і тому подібне. От. І третє питання. Всіх цікавить карта розподілу ОТГ. Вона робиться закулісно, ніхто сюди не приїжджав, людей не питають, скільки ОТГ буде, які, хто куди. Всім це цікаво, це ж долі людей, це мережі, це склалися відносини, люди вже давним історичні, традиції і тому подібне. А його десь ділять невідомо хто і невідомо як. І поставлять перед фактом, і що ми далі тут будемо робити. Далі ця влада піде, прийде інша, а все, поїзд пішов. Напевно, більш відкритого діалогу, який зараз ми відповідно пропонуємо, ніхто до цього ще не відповідно пропонував. Значить, кожен депутат, представник ОТГ, керівник ОТГ, да, там голова, не може не сказати, який хотів потрапити на прийом, на особистий прийом, що він не зміг відповідно потрапити, донести свою думку. Думку громади тощо. Це перша позиція. Позиція номер два. Ви знаєте, за умови і проведення реформи децентралізації, її основні позиції. 2015 року всім було надано шанс на добровільне об'єднання, відповідно до вимог чинного законодавства. Хто цим шансом скористався і довів про те, що ці громади створені і відповідно до методиці є відповідно ефективними, да, на сьогоднішній день, є спроможними, відповідають всім критеріям, вони будуть існувати. Ті, хто, пробачте мені, не скористався таким шансом, сиділи, вичікували чогось, да, або створились і є, на жаль, на сьогоднішній день неспроможними, за критеріями, можливо, території, чисельністю населення, чисельністю дітей, шкільного, дошкільного віку тощо, то, звичайно, ці ОТГ будуть реорганізовані, вони будуть, звичайно, об'єднані, укрупнені. Тому що держава розуміє, що вона несе відповідальність особисто за існування цих ОТГ. Це перше. Значить, друге, що стосується консультацій і проведення. Значить, ми виступали на профільному міністерстві, на засіданні, пропонували. І перше, ви знаєте, перспективний план було затверджено коли? Наприкінці 2019 року, правильно? Значить, це відповідно перший раз, коли ми його там подали. Значить, були зроблені зауваження. Цей план було оприлюднено. Всі його відповідно бачили, ті, хто хотів. Значить, ті, хто не зголосилися і запропонували свою позицію, особисту позицію, позицію людей. Ми вчора, наприклад, цілий день розписали для того, щоб приймати і заслуховувати. І це ми робили протягом двох тижнів, відповідно, останнього. Хто схотів, той прийшов. Значить, у нас є відповідна агенція, так, дійсно. У 2018 році на початку їм було передано на баланс утримання відповідно місцевих доріг. Загальна протяжність їх, якщо ви знаєте, 7800 кілометрів, правильно? Так. Да. Значить, вони знаходяться на 70% на сьогоднішній день у незадовільному стані. У незадовільному стані. 70%. Минулого року було виділено коштів на їх ремонт та утримання близько 800 мільйонів. На сьогоднішній рік, 2020, дорожній фонд у нас складає 1 мільярд 300 мільйонів. Тепер щодо розподілу та ремонту тощо. Щоб не таке нівелювати певні зловживання, тому що дійсно кожна громада хоче собі зробити більше доріг. Це дійсно правильно і це там дійсно так. Було зроблено замовлення у Державному науково-дослідному інституті, да? Програму
ремонту та утримання доріг. Там було враховано декілька факторів стосовно інтенсивності руху, опорні школи, дитячі садочки, навантаження, там перспективи тощо. Та там дуже багато відповідного критеріїв. Ця програма була нещодавно презентована, доведена всім депутатів обласної ради. Значить, вона виставлена на сайті. Там є перелік доріг на 2020, 2021, 2022, 2023 та 2024 роки. Тобто цей план і ця програма, відповідно до неї, будуть відповідно здійснені ремонти доріг. Це не там розпорядженням Сінігубова було зроблено, чи не розпорядженням відповідно Басана. Для того, щоб уникнути цих всіх відповідно факторів, ми і замовили, ну, це ще було зроблено до мене, значить, була замовлена відповідно така програма. Значить, цей інститут так само розробляє програми ремонту доріг для Укравтодору, для всієї країни. І ми перша область, які подали цю програму на затвердження, бо без цієї програми фінансування на 2020 рік жодна область не отримує. Ми перші, які це зробили, відповідно там подали. Тепер друге питання щодо, ну не друге, а відповідно поточне, щодо тих компаній, які будуть отримувати безпосередньо у вашому районі, обслуговувати дороги тощо. Цих там підрядників я особисто не знаю. Звертайтеся, я можу дати розпорядження, вам всю інформацію нададуть щодо тих, хто за відповідними тендерами буде утримувати вас або займатися утримуванням відповідних місцевих доріг. Далі питання щодо бюджету. Ми вивчимо це питання, я вам надам так само щодо субвенцій і тому інше. Значить, хочу лише зазначити про те, що бюджет наш ми обговорювали на всіх відповідних профільних комісіях, на всіх відповідних депутатських фракціях. Так як ми в цьому році обговорювали бюджет, ну, напевно, його не там обговорювали ніколи. Да? Ви знаєте, що бюджет минулого року у нас складав, якщо не там помиляюся, біля 9 мільярдів, так? Цього року у нас бюджет скільки? 4,6. Два рази менше. Це чому? Тому що правильно субвенції пішли безпосередньо, тобто на місця, там оминаючи обласну державну адміністрацію. Тобто до них ми такого відношення безпосереднього не маємо. Скажіть, будь ласка, якщо вже відомо, хоч які пропозиції, скажімо так, під Кабінет міністрів, до Кабінету міністрів будуть подані або, можливо, вже відпрацьовані на сьогоднішній день по Кобилянському району. Скільки буде ОТГ, з якими центрами, якщо це відомо на сьогодні, перше. І ринок землі. Все-таки, який план дій подальший буде, яким чином буде втілюватися в життя намір президента, Кабінету Верховної Ради і так далі. Якщо можете, прокоментуйте, будь ласка, це питання. Значить, з приводу Кобиляцького району, ОТГ зараз ще проводяться консультації, однієї позиції зараз у нас там поки що немає, тобто в якому форматі відповідно подавати. Ми проводили консультацію проводили з вашим народним депутатом відповідно, да, так само. Значить, бачення було у нас спочатку, і ми це там подавали, один район, одна громада, тобто за виключенням Мазарянської ОТГ. Значить, ну і центр, звичайно, ну ви там розумієте, де у Кобиляках безпосередньо. Значить, зараз ми там коли заслуховували? Вчора, да, у нас там була група від вас. І зараз ми це питання обговорюємо, проводимо відповідні консультації з профільним міністерством і будемо подавати. План буде поданий, затверджений, тобто десь на наступному тижні, можливо. Тобто, ну, це не план, це лише наші пропозиції, а далі Кабінет міністрів буде це все вивчати додатково і на підставі наших пропозицій розробляти свої. Тобто, те, що ми відповідно подамо, це не означає, що так воно і відповідно буде. Тобто, там будуть враховуватися ще і інші фактори. Це з приводу ОТГ. Щодо земельної реформи тощо, я можу сказати і зазначити лише одне, що зараз розробляється, що цей законопроект зараз знаходиться де? У там парламенті. Так, відповідно, він пройшов профільний комітет і зараз знаходиться у там парламенті, де будуть розглядатися і відповідно голосуватися всі абсолютно поправки. Да? Ви знаєте їх
кількість. 4 тисячі, да. І сказати зараз, в якому вигляді він вийде на друге читання, дуже важко. Була озвучена думка про те, що на Полтавську область одного ліцею з військово-фізичної підготовки замало. Да. Я повністю з вами згоден, і у нас є пропозиція разом з відділом освіти, районної ради, районної державної адміністрації, і вибачаюсь, Дмитро Вікторович, жодного разу не перепригуємо через вас, просто користуємось можливості звернутися до Олега Васильовича. Наші пропозиції, в Кобиляцькому районі є можливість створення ліцею з посильною військово-фізичною підготовкою. Є шляхи його реалізації, ці ідеї, є люди, є бажання. Тому просимо розглянути за можливістю. Дійсно, щодо створення такого ліцею в умовах сьогодення, в тих умовах, в яких зараз знаходиться наша країна, і враховуючи національну програму національно-патріотичного виховання молоді, ну, моє глибоке переконання, коли я почув, що у нас на всю Полтавщину лише один ліцей, ну і не можна його назвати військовим, так, там посилена, тобто, певна підготовка. Ну, на моє переконання, цього замало. І ми хотіли почути думку, ми заслуховували це питання на профільному комітеті обласної ради, і депутати тут нас підтримали, і ми дійсно зараз шукаємо, тобто, варіанти створення такого ліцею.